Це відео не для тих, хто шукає роялті-фрі музику для своїх відео, а для тих, хто пише цю музику і хоче працювати або вже працює з деякими платформами, які надають подібні ліцензії на використання музики сервісу за підписку або одноразову оплату. І ні, це в жодному разі не спонсорований контент, Які ваші доказательства? а лише моя особиста ініціатива, мета якої пролити світло на моменти, про які мало хто знає. Особливо, що стосується молодих амбітних композиторів. Співпраця з платформами, які надають ліцензії на використання вашої музики, може бути хорошим рішенням для незалежного композитора та артиста. Адже ми працюємо не для того, аби просто стати відомими і отримати якусь сумнівну славу. Перш за все, ми займаємося справою, в чому ми здібні, яку любимо, і хочемо, аби вона приносила нам дохід для забезпечення сім'ї, можливості допомагати іншим та інших потреб. Можливо, ви, як і я, вже знайомі з деякими сервісами, такими як Artlist, Epidemic Sound, Audio Jungle, Pond5 та іншими. Усі ці сервіси надають можливість авторам різних проєктів з усього світу знаходити та вибирати підходящу музику під різні потреби, чи то для бізнесу, чи то для відео на YouTube. У кожного з них своя політика та умови, проте кінцева ціль однакова. Такий собі ринок музики, куди ви можете прийти, обрати те, що вам потрібно, в рамках вашого бюджету, якщо, звісно, знайдете те, що вам потрібно. Авторські проекти, оригінальні фільми та ігри все одно надають перевагу композиторам, яких можна найняти на роботу напряму, і завдяки цьому дотримуватись однієї концепції. Втім, бувають випадки, коли розробники та автори знаходять композиторів саме на таких платформах і вже потім працюють з ними напряму. Але сьогодні ми не будемо говорити про всіх цих гравців на ринку музики, а висвітимо лише Epidemic Sound. І для зйомки випуску про них мене підштовхнуло те, що нещодавно я збирався подати заявку на співпрацю з сервісом. А якщо ви додивитеся до кінця, то будете знати, чому не варто поспішати з заявкою на співпрацю з Epidemic Sound, якщо ви композитор та незалежний артист. І чим це може закінчитися для вас та вашої кар'єри. Шведська компанія Epidemic Sound з 2009 року займається тим, що створює величезну бібліотеку музики та звуків хорошої якості. Вони не збирають музику і звуки де попало, а приймають заявки від композиторів, які пишуть якісну музику і відповідно віддають перевагу лише таким. Унікальність сервісу в тому, що попри якісну музику, яку вони замовляють своїм композиторам відповідно до їх можливостей, вони надають можливість обрати як всю музичну композицію, так і окремі її частини. Тобто композиції, які завантажуються на сервіс, також доступні окремими доріжками усіх частин треку. Доріжка перкусії, доріжка гітарної партії тощо. Epidemic Sound також співпрацюють з багатьма іншими сервісами, куди поставляють музику зі своєї бібліотеки. Серед таких сервісів є Adobe, Getty Images, iStock, Pinterest і Canva, з чого можна судити, що ваша музика точно буде десь почута. Крім того, вона також може лунати зі світових кафе, в супермаркетах, фільмах та багатьох інших проєктах. Окрім того, для підписаних композиторів Epidemic Sound виступає також у ролі дистриб'ютора і розсилає вашу музику на стрімінг-платформи, такі як Spotify, iTunes та інші, де вашу музику можуть слухати по всьому світу, і це також приноситиме свої роялті зі стрімінг-платформ, з яких ви також отримуватимете певний дохід. Попри все, бібліотека Epidemic Sound досі не є достатньо великою, і багато авторів говорять, що з часом їм стає дедалі важче знайти і обрати потрібну для їх проєктів музику на сервісі. Хоча, напевно, штат композиторів дедалі збільшується, і музики з часом стає все більше і більше. Але сервіс зосереджений на якості контенту, а не на його кількості, що є безумовним плюсом. На момент зйомки цього випуску музична бібліотека Epidemic Sound налічує більше 40 тисяч саундтреків та 90 тисяч звукових ефектів, а за 2021 рік дохід компанії складав понад 78 мільйонів євро. В цілому Epidemic Sound оцінюється в 1,4 мільярда доларів. До речі, на одному зі старих каналів в мене була партнерка і безкоштовний доступ до бібліотеки сервісу. Тож навіть як автор контенту я мав нагоду шукати та підбирати музику на сервісі для своїх відео. Тож я точно знаю, що якість музики їх бібліотеки справді на порядок вищого рівня, ніж якість музики, скажімо, з тої ж фонотеки YouTube або Audio Jungle. На останньому, хоча і не вся музика проходить модерацію в ручному режимі,
Проте все одно на торговому майданчику доводиться довго коперсатися в купі сміття. В Epidemic Sound з цим таких проблем я не помічав, і частіше за все ти шукав щось хороше з хорошого. Видно, що люди піклуються про якість і також модерують музику в ручному режимі. Але так і повинно бути, адже всім нам хочеться користуватись якісними продуктами, як і використовувати і самим писати справді якісну музику. Чи не так? Як Epidemic Sound працює з артистами? Тепер я озвучу вам ключові тези з офіційного сайту компанії. Щодо композиторів та авторів музики, Epidemic Sound воліє допомагати артистам вільно рухатися та заробляти на життя своєю справою. Метою компанії є не тільки платити творцям музики за їхню роботу, але й забезпечити їм передбачуваність і стабільність у їхній професії. Це означає платити їм за виконану роботу, а також за комерційний успіх. Зобов'язання Epidemic Sound перед артистами ґрунтується на 3 наріжних каменях: надання творцям музики передбачуваності та фінансової стабільності, допомога їм у творчому процвітанні та надання їм доступу до глобальної аудиторії. Винагорода Epidemic Sound пропонує просте рішення, яке дозволяє артистам отримувати гроші наперед і з меншою кількістю посередників, що зменшують їхній дохід. Детальніше про цей момент трохи згодом. Як стверджують засновники, в основі моделі винагороди компанії лежить ідея про те, що художники повинні отримувати винагороду за роботу, яку вони виконують, а також за комерційний успіх. Він не прив'язаний до ексклюзивних угод. Epidemic Sound хоче, щоб її модель винагороди була прозорою та дозволяла артистам робити усвідомлений вибір. Як усе це виглядає? Станом на перший квартал 2022 року компанія Epidemic Sound сплачувала авансовий внесок у розмірі від $1200 до $6000 США за трек під час придбання прав на трек. Ціна залежить від складності треку, попиту замовника, ролі творця музики та його порівняльного досвіду. У Epidemic Sound авансовий внесок завжди виплачується безпосередньо виконавцям ще до того, як трек стане доступним, і не відшкодовується за рахунок будь-яких майбутніх роялті. Для незалежного артиста, який на старті кар'єри бореться за кожен долар, таке звучить привабливо. Як я вже згадував раніше, для авторів музики Epidemic Sound виступає також у ролі дистриб'ютора, тому поширює та продає всю музику з каталогу на потокових платформах. Вони порівну ділять доходи від трансляції з їх списків виконавців, тобто 50/50. Epidemic Sound також обіцяють щоквартальний бонус за саундтрек, фіксований пул, який пропорційно розподіляється між виконавцями залежно від популярності серед користувачів. У 2022 році премія була встановлена на рівні $2 мільйонів США, і вони запевняють, що бонус до саундтреку зростатиме разом із зростанням бізнесу Epidemic Sound. У результаті вони очікували, що бонус збільшиться до $2,5 мільйонів США у 2023 році. Це загальна сума пулу, який розподіляється між усіма виконавцями. Воу, ти ще не підписаний? Зроби це зараз. Також твої вподобання та коментарі допоможуть моїм відео потрапляти в рекомендації YouTube. Це сприятиме моєму росту, а значить покращенню якості контенту, який я роблю для вас. Оригінальна музика, змістовні влоги, аналіз композицій, різні огляди та досвід, яким я ділюся з вами. Все це тут, на офіційному каналі Alter. Приємного перегляду. Добре. Так аж скільки ж заробляють творці музики для цієї бібліотеки? Як стверджують засновники, автори, які працюють з Epidemic Sound, заробляють у середньому понад $50,000 США на рік. А їх більш популярні та затребувані композитори заробляють понад $200,000 США на рік. І знову, звучить дуже привабливо, проте перевірити цю інформацію ми, звісно ж, не можемо. Добре, скажете ви. Все звучить і виглядає дуже круто. Так, а що тоді може бути не так? І ось тут ми доходимо до самого цікавого. Epidemic Sound не приймає до себе авторів музики, які є членами PRO і NRO. Бум! Приїхали! Яка тупість. І що, запитаєте ви? Яке мені діло взагалі до цих PRO, NRO, якщо мені пропонують непогані гроші за роботу? Справа в тому, що на початках кар'єри мало хто задумується про такі серйозні речі, але згодом та в довгостроковій перспективі це може зіграти з автором поганий жарт. Тож давайте для початку я трохи поясню, що таке це PRO і NRO, щоб було зрозуміло, чому при співпраці з Epidemic Sound це може стати проблемою для вас.
PRO – Performing Rights Organization – це організація, яка відстежує та управляє авторськими правами на музику виконавців та композиторів. PRO збирає роялті, грошові виплати від радіостанцій, ресторанів, концертних залів і інших закладів, які відтворюють музику в громадському доступі, і розподіляє ці кошти серед виконавців та композиторів. У Сполучених Штатах Америки ASCAP, BMI та SESAC є прикладами таких PRO. NRO – Neighboring Rights Organization – це організація, яка управляє суміжними правами артистів та власників записів. Суміжні права включають в себе права на виконання звукозаписів в громадському доступі, такі як грошові виплати за використання музики на радіо, в ресторанах або в інших місцях. Професійні артисти та власники записів отримують роялті від НРО. У різних країнах існують різні НРО. Якщо вам буде цікаво дізнатися більше про ці правові організації та чому вам варто мати з ними справу як артисту, пишіть запити в коментарі, щоб я знав, що вам цікава така тема. Отож, PRO та НРО – важливі організації для музикантів і власників записів, оскільки це допомагає нам отримувати відшкодування за використання нашої музики в різних медіа та закладах. Чому ж Epidemic Sound не приймає або просить авторів вилучитись з PRO, НРО чи товариства авторських прав? Чому це неможливо? Бо неможливо. Як вони самі кажуть, їх екосистема заснована на тому, що музика може вільно поширюватися до всіх наших клієнтів. Вони зробили це можливим завдяки унікальній моделі цифрових прав, яка базується на тому, що вони є, увага, єдиним власником фінансових прав на музику. А це було б неможливо, якби виконавець або творець музики був афілійованим із товариством колективного керування через їхні ексклюзивні угоди про афіліювання. Також вони говорять, що сподіваються на зміни щодо цього в майбутньому. Але в таке важко повірити, враховуючи той факт, що вони, по суті, присвоюють собі ексклюзивні права на вашу музику. Джентльмени, рівно за 5 днів ми станемо багатші на 100 мільярдів доларів. Це схоже на невдалий контракт з лейблом, який ніби про тебе піклується, і у вас все добре, але рівно до того моменту, коли ти вирішиш піти у вільне плавання або перестати співпрацювати з лейблом. Тоді починаються проблеми. І в результаті часто артисти залишаються без прав на свою музику. У випадку з Epidemic Sound ситуація, звісно, дещо інша, але з іншого боку, можливо, навіть гірша. Тому що, по суті, коли ви заключаєте контракт з компанією, ви стаєте виключно її заручником, без членства в PRO та НРО. Припустімо, ви написали вже багато різної музики для бібліотеки сервісу і, можливо, навіть отримуєте непоганий дохід. Але ось вас запрошують в проект напряму, щоб написати музику до фільму, гри або інших проєктів. І так як ви не можете бути членом PRO та НРО, з цим можуть виникнути проблеми. Звісно, я думаю, що рішення знайдеться, знову ж таки, через Epidemic Sound. Але чи забажає компанія проекту зв'язуватися з прокладкою між ними і вами особисто? Це питання відкрите. Саме всі ці моменти та запитання дуже тривожать багатьох авторів і композиторів, що послугувало численним негативним коментарям та оглядам на форумах та соціальних мережах. Від композиторів в бік Epidemic Sound. Окрім того, і багато авторів, які саме шукають музику в бібліотеці сервісу для своїх проєктів, також почали масово скаржитися на те, що і музики на сервісі недостатньо, і виникають певні проблеми з ліцензуванням. Звісно, всі ці випадки потребують окремого розгляду, на що в нас немає часу. Моєю метою наразі є огляд ситуації навколо Epidemic Sound з точки зору автора музики і композитора, який хотів долучитися до співпраці з сервісом. Я також хочу отримувати швидкі гроші за свою роботу. Проте ніхто не гарантує вам, що ваша музика справді буде приносити дохід на сервісі, і ви дійсно отримаєте оплату та винагороду, яку я вже озвучував. Але в таких справах варто думати не тільки про зараз, коли ти бачиш привабливі цифри і думаєш про стабільність. Варто думати про свій розвиток та майбутнє моєї музики в перспективі. Коли артист підписує контракт з лейблом, часто лейбл забирає 80% доходу. Доходи від потокової трансляції вашої музики на платформах Spotify, iTunes, Tidal та інших можуть самі по собі не бути суттєвими без додаткових роялті завдяки PRO, НРО та видавництву. А з Epidemic Sound ви отримуватимете лише 50% доходу з потоків, а всі ваші роялті за видавництво, PRO та НРО буде поглинати Epidemic Sound. Так, він платитиме вам за роботу, хоча й буде невідомо, скільки саме ви заробили по співвідношенню до масштабів, в яких була використана ваша музика.
А раптом ваша музика використовувалась або ж буде використовуватись в проектах, які принесуть вам мільйони доларів. Звісно. Ніколи не знаєш. А тепер уявіть, що ви активно та старанно працюєте над своєю музикою як незалежний артист, автор і композитор. Випускаєте свою музику самостійно і є власником абсолютно всіх прав на свою музику, а також є членом видавницької компанії та PRO НРО. І ось у вас назбиралася своя суттєва музична бібліотека, яку ви активно просуваєте в соціальних мережах. Так в перспективі ви заробите значно більше грошей. Більше того, ви будете бачити всі звіти, що, де і коли вам принесло ті чи інші гроші. Звичайно, є композитори і артисти, яким підходить модель співпраці і умови, що пропонує Epidemic Sound. Бо музична кар'єра може бути, так би мовити, палкою з двох кінців. Наприклад, завдяки Epidemic Sound та іншим сервісам, подібним до них, ви матимете значно більше шансів поширити свою музику і бути почутим. Це також актуально для окремих музичних стилів, які можуть бути актуальними і мати більший попит серед підписників Epidemic Sound, ніж де-інде, такі як музика в жанрі саундтрек. Адже це ринок як не крути. А як відомо, кожен торговий майданчик забирає як на орендну плату, то комісію за використання. І буває, що краще мати щось, ніж нічого, або, як ще говорять, краще горобець в руці, ніж заєць в лісі. В той же час є інші торгові майданчики, про які ми згадували на початку, які натомість не вимагають у вас відмовитись від PRO НРО. І попри це, дозволяють торгувати ліцензіями на свою музику на їх платформах. Отож виникає питання, а чому там так можна, а тут ні? Це міцна аргумента. Врешті-решт, ніхто інший за вас рішення не прийме. Кожен повинен зважати всі за і проти, щоб дослідити це питання і зробити свій вибір. Я лише мав можливість і привілей поділитися з вами своїми невеликими дослідженнями та аналізом того, що відбувається навколо Epidemic Sound. Сподіваюсь, що ця інформація була корисною і, можливо, навіть врятувала потенціал вашої музичної кар'єри. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи так воно є. А можливо, ви знаєте інші приклади або маєте досвід співпраці з такими ринками. Тож поділіться з іншими під цим відео. Буде що обговорити. Якщо вам сподобалось, будь ласка, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть свої відгуки. А я бажаю вам творчих успіхів. Бережіть себе.